повертатися на щось знову. Це вже третій рік поспіль. Ми долучилися до Адмічата, звичайно, організовують таку акцію. І виходячи з минулих років, це дуже дієво, дуже важливо. Це величезна увага до наших сімей, до наших дітей, до дітей, які знаходячись на фронті, вони знають, що сім'ї прийшов подарунок до їхньої дитини. І ми не забули, ми суспільно і діаспора не забули відмітити дитину цього бійця, якому зараз там дуже непросто. Моя задача полягала у тому, щоб скоординувати, власне, відібрати кандидатів до цих подарунків. Тому тут входять і сім'ї загиблих, поранених бійців, де є дітки хворі в цих сім'ях. Тут ми надавали перевагу таким категоріям дітей. Вони зібрані з цієї області, претендент, скажімо так, на ці подарунки. А вже люди там вирішували, кому саме. З контактними телефонами, що в разі якоїсь там уточення інформації, діаспоряни мали можливість зв'язатися з цією сім'єю і переконатися, наприклад, в правильності подачі цієї інформації. А справжніми бджілками я все-таки хочу висловити величезну подяку дівчатам, бо вся кропітка праця, бо ті рюкзачки, виходять, я вже знаю просто їх наповнення, вони дійсно дуже, дуже достойні подарунки. Це як канцелярські прилади, дуже красиво, так і речі, там зібрано по віку, по кольору, ну просто-просто приємно. Це я бачу, наскільки яку душу вкладають дівчата, як люди і з-за кордону, так і от наші дівчата, представники тут в Тернополі, Мар'яна. Дякую їм за велике серце, за таку, бо тут дуже велика і, скажімо так, відповідальна робота. Ну, а звичайно, нашим українцям, які в силу тих певних обставин знаходяться зараз далеко від батьківщини, але вони є українцями для нас, для всіх, вони мають великі серця, вони знають, яка ситуація, в якій ситуації Україна перебуває. На зараз намагаються всіляко допомогти нашим землякам.